Родичі захисників Маріуполя просять лідера Китаю Сі Цзіньпіня допомогти врятувати бійців заточеного рашистами металургійного комбінату «Азовсталь». Вирішення бачать у процедурі екстракції, тобто евакуації наших військових до третьої країни, де вони будуть перебувати до завершення усіх бойових дій. І про це батьки, дружини, родичі наших військових заявили на брифінгу у медіа-центрі «Україна». Вони зазначили, що зверталися мало не до всіх світових лідерів, жодних результатів це не дало. Готовність допомогти висловила турецька сторона, але Росія згоди не дає. Родичі наших бійців припускають, що це через підтримку Туреччиною України. Натомість Китай має довірливі і тісні стосунки з Росією. Лідер КНР міг би спробувати повпливати на Путіна. Українська влада вже звернулася з офіційним листом до Сі Цзіньпіня. Рашисти ж все одно постійно обстрілюють територію Азовсталі з усіх видів озброєння і намагаються штурмувати комбінат. Українські військові тримають там оборону. Серед них кількасот поранених. Медикаментів бракує гостро. Люди помирають у страшних муках. На Азовсталі немає здорових бійців. Там є тяжко поранені і середньої тяжкості поранення. Але хлопці йдуть далі до бою. Є такі люди, які отримали вже по 3 поранення, але далі йдуть до бою. Не воюють тільки ті, яких немає кінцівок, але і ті, які просто не можуть вже встати. Тому ми закликаємо Сі Цзіньпіна, щоб він нам допоміг. Ми просимо председателя Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіня предприняти необхідні міри для забезпечення і виконання процедури екстракції, виступити під посередником, а також виступити в качестві третьої сторони і гарантом безпеки. Китай має дуже давні тісні економічні, дипломатичні, політичні, воєнні зв'язки. Він оказує велике впливання на Росію і лично на самого Путіна. Просимо його вмішатися і стати миротворцем в цій війні.